Ще разочек. Погано рахували, не всі разом, не дружно хлопчики не допомагали, дорослі взагалі мовчать. Давайте усі разом, всією площею, будемо рахувати від 5 до 1. Допомагайте! Почали! 5, 4, 3, 2, 1! Засвітилася наша красуня! Дякуємо Сергію Володимировичу! Просимо приєднатися до наших гостей! Святий Миколай, ти приїхав до нас далеку дорогу! Велика тобі вдячність від усіх нас! Ти вчись нас жити в мирі і злагоді, любити свій народ, докладати старання до того, щоб тільки святе, чисте, добре входило.